16 людей поранено внаслідок обстрілу Запоріжжя. Цього ранку ворог завдав по місту масований авіаудар. Зруйновано багатоповерхівку та кілька приватних будинків. І більше про оперативну ситуацію на Запоріжжі та допомогу потерпілим розпитаю Олександра Коваленка, речника Запорізької обласної військової адміністрації. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні! Героям слава, вітаю, колего. Перш за все, яка ситуація зараз? Наскільки безпечно те місце, де ви знаходитеся і з нами спілкуєтеся? Чи є загрози повітряних атак? Російські окупанти розвивають Запоріжжя фактично тиждень. З минулої неділі, у понеділок, вівторок, в середу Запоріжжя перебувало перед обстрілом російської авіації. Ну, сьогоднішній ранок також видався неспокійним, трагічним, драматичним. На даний момент ми знаємо, що 13 кабі прилетіли на Запоріжжя. Вони влучили в житловий сектор. Тобто там жодного військового об'єкту немає, ніколи не було. Це три райони Запоріжжя, лівобережні райони Запоріжжя, Шевченківський, Комунарський і Олександрівський район. Так, дійсно, зруйновано чимало будинків, будівель, інфраструктурних об'єктів. Ну, зокрема, чотириповерховий багатоквартирний будинок, він фактично зруйнований, він непридатний для проживання. І саме відтіля там була деблокована жінка, яка опинилася під завалами під час обстрілів. Крім цього, понад 15 будинків приватного сектору також зруйновано. Ну і десятки будинків. Будинків зазнали пошкоджень, мається на увазі, повилітали вікна, двері, балкони. От бачите, на відеоряді згорілі автівки, виникали пожежі. І тому молодці ДСНСники, Національна поліція, комунальні служби, які оперативно прибули на місце пригод. І тому почали і рятувати людей, і ліквідовувати наслідки обстрілу. На даний момент 16 людей дійсно зазнали травм і поранень. Двоє людей нині перебувають у лікарнях, їх стан середньої тяжкості. Серед травмованих і поранених 17-літній юнак і 8-річна дівчинка. Ну, слід ще зазначити, що один із епіцентрів прильоту був неподалік залізничного вокзалу Запоріжжя-1. Це наш центральний вокзал. І певний час тривало змінення графіку приїзду і від'їзду потягів. Зараз, на даний момент, Укрзалізниця, молодці, оперативно спрацювали. Рух поїздів відновлено. Хочу уточнити, рятувальна операція, вона завершена? Чи все ж таки триває і люди під завалами можуть бути? Рятувальна операція завершена. Тривають відновлювальні роботи. Тобто це сотні листів ОСБ, яким закривають вікна. Це шифер, це інші будівельні матеріали, які використовують під час відновлення. Варто зазначити, що пільговим категоріям громадян в міському бюджеті передбачена одноразова виплата 15 тисяч гривень на відновлення та ремонт їхнього житла. Ну, а крім того, люди, чиє житло зараз непридатне, вони можуть винаймати квартири, і з місцевого бюджету вони отримують 10 тисяч гривень щомісячно на оренду квартир. Ну, а крім того, триває заповнення заявок щодо надання в майбутньому компенсації на відновлення житла відповідно до урядової програми «Є відновлення». І таких заявок сотні. Критична інфраструктура, чи уражена вона, чи відсутнє водопостачання, електропостачання, чи все працює? Так, дійсно, в епіцентрі прильотів було пошкоджено водовід, комунальні служби місцевого каналу відновлюють. Ну і протягом попередніх обстрілів також було завдано пошкоджень електромережам. Працівники «Запоріжжяобленерго» також оперативно їх відновлювали. Тобто є проблеми, але вони усуваються і відновлюються дякуючи нашим комунальним службам, і в тому числі окрема подяка волонтерам і міжнародним донорам, які надають допомогу.
Пане Олександре, я правильно розумію, що росіяни почали атакувати Запорізьку область з якоюсь новою інтенсивністю, активністю? Це якась чергова хвиля? Ви знаєте, кілька місяців тому Запоріжжя перебувало під ракетним обстрілом. Власне, тоді росіяни націлили по енергетичній інфраструктурі. Не лише у Запоріжжі, а в інших регіонах України. Потім була пауза кількамісячна. Ну, от, фактично тиждень ми перебуваємо під кабами. Ну, єдина мета, яку я от вважаю, з якою метою вони обстрілюють, ця країна, терорист, це залякати населення, посіяти паніку, зневіру. Тощо. Ну, тобто це один із елементів цієї гібридної інформаційно-мілітарної війни. Пане Олександре, я дякую, що ви оперативно нас поінформували, що відбувається в Запоріжжі після того чергового російського удару. Бережіть себе, наскільки це взагалі можливо у Запорізькій області. Це був Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.